Центр форм підтримує тісні зв'язки з навчальними закладами Великої Британії, і не випадково така зустріч і проведення уроку у багатьох класах стала приємною несподіванкою і для учнів та вчителів. Адже спілкуватися з носієм мови – це і приємно, і корисно. Це була для мене несподіванка, і я зразу подумав, що це добра можливість вдосконалити мої навички з англійської мови. Це допоможе мені як і в ЗНО, так і в міжнародному кембриджському екзамені. І, напевне, багато дітей, які тут навчаються, хочуть навчатися також за кордоном, і це хороша можливість покращити і вдосконалити наші навички з англійської мови. Доктор Ніколас Морган Бейкер – визнаний фахівець в галузі лінгвістики. Він в Британії спеціалізується на проведенні уроків для дітей різних підготовчих рівнів. Перебування в Україні і знайомство з учнями та викладачами, які популяризують його рідну мову, для нього це велика честь і відповідальність за передачу набутого досвіду. Вважаю, що є доброю несподіванкою те, що саме ваші учні бажають вивчити англійську мову та оволодіти всіма її азами. Матеріально-технічна база і фаховий рівень вчителів цього навчального закладу відповідає високим нормам, і я радію за успіхи України. Провідний викладач з Британії поділився своєю майстерністю і перед вчителями центру, який перший в області отримав сертифікат на офіційне тестування міжнародного екзамену з англійської мови. Він нам розповів про зміни в англійській мові, в сучасній англійській мові, що було надзвичайно цікаво. І також і нашим учителям, для наших викладачів, це була прекрасна практика, щоб поспілкуватися з людиною, носієм англійської мови, лінгвістом, що немаловажно, і провідним фахівцем британського вузу. Такі зустрічі з британськими фахівцями стануть традиційними. Вони поглиблюють дружбу та співробітництво між навчальними закладами двох країн.